Іван Іванович Бабак народився 23 березня 1923 року в селі Великий Букрин на Київщині. У червні 41-го року, розповідає, закінчив Ржищівське педагогічне училище, здобув фах вчителя української мови та літератури. Після нападу нацистської Німеччини пішов добровольцем на фронт. Воював у танкових військах в країнах Балтії. Перемогу зустрів у званні старшого лейтенанта в Талліні. На свій столітній ювілей показує автобіографічну книгу «З повагою до прожитого, спогади танкіста». Що таке 100 лет? Воно трудно представити. 100 лет. От кажеться, якщо не вспоминати о годах, воно тече життя своїм чередом. Але якщо вспомниш, воно відкривається як-то шаг за шагом. Это так кажется, что пришел, лег, уснул, проснулся и пошел дальше. Нет, это каждый шаг что-то значил. Після війни Іван Бабак одружився. З дружиною Світланою виростили двох доньок. Має онука та трьох правнуків. Прослужив кадровим військовим у радянській армії. Зараз має звання генерал-майора. Хмельницькому працював у держструктурах з питань доріг та транспорту. Був ініціатором встановлення в місті пам'ятника танка, який зняли в листопаді минулого року. Його дочка Наталія Олешко розповідає, їх із сестрою батько виховував перш за все на власному прикладі. Я не пам'ятаю, щоб він повисив на нас голос, що він колись нас вдарив. Тільки, як кажуть, особистий приклад. Тільки приклад. Праця. Ми батька рідко бачили, бо це був полігон, це було відрядження зарубіжне, бо він ще і воїн-інтернаціоналіст. Сьогодні Івана Бабака прийшли вітати товариші із численних організацій, з якими він співпрацював впродовж життя. Автомобілісти, спортсмени з обласної спілки ветеранів та місцева влада. На запитання, що головне згадується за ці 100 років, Іван Іванович посміхається. Треба наліть всім по стаканчику свого, пам'ятається все. А його дочка Наталія каже, батькові бажає прожити ще принаймні років 10. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.